Мої вітання, 1 червня. Зараз ми знаходимося на Криворіжжі Дніпропетровської області. Тут у нас яровий ячмінь Адапт. Я вам це поле показував спочатку, з моменту посіву, як ми готувалися до посіву, як ми сіяли, як обробляли. Тиждень тому тут був у нас фунгіцид авіатор в нормі 0,6 і був ще стимулятор росту з мікродобривами від компанії Nanofert Зернові Power. Що ми хотіли від зернового цього стимулятора? Те, щоб нижні колосочки всі максимально були виповнені, тобто щоб ми мали зерно і в нижніх колосках, щоб не було абортування нижніх колосків. Це було наше головне завдання для того, щоб зберегти ці нижні колоски, щоб колос був у нас повноцінний. Також авіатор вносили, незважаючи на те, що досить дорогий фунгіцид, вносили авіатор в нормі 0,6 для того, щоб зберегти всю листову поверхню до моменту наливу, повного наливу зерна. Сьогодні вже пішло підвищення температур. До сьогоднішнього дня практично я не бачив ураження плямистостями ячменя, а сьогодні в Широковському районі Дніпропетровської області, це південніше від цього місця, де я зараз знаходжусь, я вже відмічав на озимому ячменю ураження плямистостями. Тобто зараз з підвищенням температур буде відбуватися ураження ячменю, ячмень може згоріти буквально за тиждень. А якщо ми втратимо листову поверхню, то ми втратимо фотосинтез і, як кажуть, формування білку і формування нашого зерна. Тобто тут, я думаю, що вже цих питань не буде, тому що досить пізно ми працювали фунгіцидом. І періоду захисної дії його нам буде достатньо для того, щоб сформувати врожай. Ось таке коротеньке відео. Вже буде наступне відео, вже буде після збирання. Підведемо підсумки по врожайності. Що ми тут? Поживлення у нас тут було всього при посіві 120 кг селітри. І норма висіву була тут 4 мільйона. І є дослід, у нас є 2 мільйона. То і ми вже там підведемо підсумки, як все ж таки краще було. Або з меншою нормою, або з більшою. Все, всім дякую, всім удачі і мирного неба над головою. Додаток до цього відео хочу вам продемонструвати ще коротеньке відео про сонях. Це ячмінь фермера, якого я консультую, а поряд з цим фермером живе мій підписник, який звернувся до мене з тим, що у нього соня в стресі і хотів почути мою думку, що з ним далі робити. Я приїхав на поле і вже там дізнався, що була бакова суміш, прима, балярина там разом з грамініцидом, хізалофопоетілом. Тобто ця бакова суміш була до посіву, для того, щоб забрати наявні бур'яни на той момент, на момент посіву соняху, тому що склався дефіцит з ріфосатом. Ви всі знаєте, які умови склались навесні цього року. Тобто, і людина зробила бакову суміш, спрацювала і отримала такий результат. Тобто, коли ми працюємо гліфосатом перед посівом і додаємо туди 24D, то тільки в формі ефіру. Да? Тобто це не та форма 24D, яка знаходиться в примі. Також в примі ще додатково є флорасулам, який також може викликати післядію, особливо на початкових, на перших етапах, да? Тобто на перших днях, на тижнях. Тобто будьте обережні, не допускайте таких помилок, тому що ці помилки дорого коштують. Перш за все, вони коштують нашого часу. Перед посівом разом з гліфосатом була додана прима в нормі 0,5 літра на гектар.
місяць після посіву. Перша пара дуже сильно вражена, друга пара більш-менш старається її зробити нормально, але є рослини, які або повна загибель, або ми бачимо, що тут уже втрачений потенціал.